Ви зараз є частиною українських військ. Ви є ті люди, які маєте неймовірний військовий досвід, які маєте неймовірні людські якості. І ваш досвід і ваша боротьба зараз повинна бути передана до нової української поліції, до Національної гвардії, до корпусу оперативної дії, який буде створюватися як поліцейський спецназ. Тобто ви зараз дуже потрібні для країни, щоб сформувати нову правоохоронну систему в Україні, щоб сформувати сильну Національну гвардію, сильні Збройні сили, і кожен, хто має цей досвід, повинен передати цей досвід в нове життя. На жаль, війна не закінчилась. І дуже далеко до того, щоб в Україні запанував мир, так як Росія не бажає виконувати Мінські угоди. І шлях до миру можливий тільки через сильні Збройні сили, тільки через сильну Національну гвардію і тільки через сильне українське військо, яке захистить країну. І ще раз підкреслю, що ваш досвід повинен бути повністю переданий до Нацгвардії, до Корпусу оперативної раптової дії, до Національної поліції. Зараз у нас розпочалися конкурси на нове керівництво Національної поліції, і зараз створюється так званий СВОТ, тобто спецназ Корпусу оперативної раптової дії. Є до вас прохання, щоб кожен з вас взяв участь в цих конкурсах, і той, хто пройде відповідні тести, а в мене немає жодних сумнівів, що ви пройдете ці тести, тому що ви пройшли тест життя, очолили відповідні підрозділи і далі розвивали нашу країну, забезпечували мир, порядок і злагоду в нашій країні.